Допомога не тільки на папері. Відносини Чехії та України будуються на тісній співпраці та реальній підтримці у біді. А прикордонне Закарпаття відчуває її найбільше. До прикладу, співпраця з Пардубицьким краєм сягає десятиліття. І так буде тривати і надалі. Запевнив гетьман краю Мартін Нетоліцький, який разом з чеською делегацією перебуває з робочим візитом на Срібній землі. Коли говоримо про відносини з Україною, відразу згадуємо співпрацю з Закарпаттям. І вважаю, немає за що дякувати, адже свого друга пізнаєш у біді. Тому допомагати зараз – це нормально. Один із напрямів співпраці із Закарпаттям – це реабілітація, якої вкрай потребують військові. На зустрічі презентували спільний проєкт реабілітаційного центру для ветеранів війни загальною вартістю 400 мільйонів гривень. Символічна назва центру – 450, що на мові військових означає «все буде добре». Чеські партнери добудують корпус на 3 поверхи до будівлі колишнього пологового будинку в Ужгороді, яку реконструюють під потреби реабілітації. Щоб реалізувати даний проект, попередньому проекту кошторисній документації сума проекту буде десь 255 мільйонів чеських крон. Основна функція – це фізична реабілітація. Друге, це, звичайно, в цьому центрі буде надаватися багато послугів для того, щоб інтегрувати людей, які пройшли війну, знову в суспільство. З ними будуть працювати психологи, також з ними будуть працювати діючі ветерані і воєнні. Це прогресивний метод, який називається «рівний рівному». Тому що людина, яка пережила бойові дії, їй легше спілкуватися з іншою людиною, яка так само була учасником тих самих бойових дій. Досвідом Закарпаття у реалізації децентралізаційної реформи з учасниками зустрічі поділився віце-президент Асоціації міст, селищ і сіл Закарпаття 21-го століття Олег Лукша. Стала фундаментом міцності тилу, вона стала фундаментом стійкості громад. Тому що саме вже спроможні територіальні громади зуміли сприйняти багато вимушених переселенців, зуміли організувати під час війни надання якісних комунальних послуг, відбудову енергетичної інфраструктури. І взагалі те, що наш тил тримається, а без тилу не буває фронту, то це завдяки, власне, і спроможним територіальним громадам. Після зустрічі чеської делегації з представниками закарпатської влади заплановане засідання Комісії з питань державного управління та законодавства Асоціації регіонів Чеської Республіки. У програмі дводенного візиту також відвідини кількох об'єктів, де реалізовані спільні проєкти та програми.